мною було дано доручення 2 тижні тому Міністерству юстиції України і спеціальному департаменту з питань люстрації щодо перевірки Державної фіскальної служби на предмет виконання закону України про люстрацію. Сьогодні міністр юстиції разом з керівником департаменту будуть давати відповідну прес-конференцію. І я хотів би оголосити про результати проведеної перевірки Міністерством юстиції України в Державній фіскальній службі. Було перевірено 344 особових справи вищого керівництва Державної фіскальної служби. Це як центрального апарату Державної фіскальної служби, так і всіх обласних підрозділів, керівників і заступників керівників і відповідних начальників митниць. Відповідно до результатів перевірки, здійсненої Міністерством юстиції України, 42% вищого керівництва центрального апарату Державної фіскальної служби підлягають негайному звільненню. 15% вищого керівництва Державної фіскальної служби в областях також підлягають негайному звільненню. Після завершення перевірки я вимагаю невідкладно від керівника Державної фіскальної служби виконати закон про очищення влади і звільнити 42% центрального апарату Державної фіскальної служби і 15% апарату обласних керівників Державної фіскальної служби, як цього вимагає закон. Вкотре хочу нагадати, що це є перший крок до формування нової Державної фіскальної служби за тим самим принципом, за яким ми формуємо Національну поліцію, за тим самим принципом, за яким ми пропонуємо формувати нові українські суди, повинна бути сформована Державна фіскальна служба.